Салют, піпл! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну, друзі, ви доволі часто мене питали з приводу криптовалюти, що там і як там, особливо зараз. І, дочекали. Сьогодні поговоримо про вивод криптовалюти та про POS ефіру або етеру. Тобто, де зберігати криптовалюти, як виводити, як конвертувати тощо. А особливо це актуально стало після того, як в Україні легалізували віртуальні активи. І все це під переправою переходу на POS замість ПОВ. Тож я вирішив, особливо зараз, розповісти вам про топ-3 варіанти, як я саме виводив криптовалюту і на чому зупинився. Тим паче, я зараз знаю немало людей, які донатять у ЗСУ через крипту, або хотіли б це зробити, або навіть на побутовому рівні іноді використовують крипту, купуючи ті чи інші побутові товари. Тож, можливо, комусь ця інфа буде корисною, і тепер ви зможете комфортно користуватися тим, про що навіть боялися подумати. Тож, го дивитися. Я створив. Окей, давайте тепер щодо виведення крипти. Я думаю, зараз декого буде тригерити, але все ж таки перший варіант – це BestChange. Взагалі, це був перший досвід на моєму часі, ще тоді, колись у минулому, при, скажімо так, конвертації, обміну як, скажімо так, фіату або електронних грошей та крипти. Десь у 2017 році приблизно. Тому що він максимально простий, зрозумілий і без реклам. А варіантів конверсії просто тьма. Обереш будь-яку валюту та гаманець, на якому в тебе є гроші, або криптовалюта. Дивишся найвигідніший курс та найкращі відгуки про обмінник. Тобто, скільки в нього успішних або неуспішних закінчених угод, і вуаля. Декілька хвилин очікуєш, і бабулєс у тебе. І навіть якщо, не дай Боже, виникають якісь проблеми, взагалі no problems, просто скасували і все. Або напряму будемо спілкуватися з техпідтримкою. Благо в мене такого не було жодного разу. І взагалі там багато ще чого є з функціоналу, тож якщо вам буде цікаво, подивіться самостійно. Проте, друзі, є більш популярна та, мабуть, навіть вам, деяким, хто не сталкувався з цим взагалі, більш популярна платформа. Знаєте, яка це? Так, на другій позиції в мене Binance. Цю біржу я використовував і, в принципі, зараз іноді використовую, відносно частенько. І одразу жирний плюс тут для мене, що у цієї платформи є свій мобільний додаток, а це дуже і дуже зручно. Ти зайшов тут, поклацав, що тобі потрібно, все зручно, круто, комфортно. До речі, котре буде інтуїтивно навіть зрозумілий навіть новачку. А якщо ви вже на досвіді, то, будь ласка, можете переключитися в розширений режим. Тож, як то кажуть, як і старому, так і молодому. І що дуже важливо для мене, це міжнародна тема, яка має неабияку круту репутацію. Тож, якщо у вас стає питання саме бірж, то тут все очевидно. Хоча, звичайно, краще зберігати крипту на холодному гаманці. Проте сьогодні ми не про гаманці і не про зберігання. Нас цікавить саме конвертація, вивод у фіат тощо. Саме тому я з легкістю рекомендую цю біржу для грошових та криптоманіпуляцій. А щодо виводу крипти у фіат, то тут все теж ізі. Просто натискаємо обмін у додатку, обираємо карту, на яку ви хочете вивести гроші, які ви вже підв'язали, звичайно. Або зараз можете підв'язати. Потім очікуйте декілька хвилин, коли покупець завершить ордер. І все. В цілому основний принцип скрізь однаковий. Різниці лише у широті функціоналу та інтерфейсі. Тож, щоб ви не обрали та не використовували, розберетесь достатньо швидко. І нарешті, друзі, третій варіант – це AnyCash. Це, мабуть, найпростіший варіант з усіх. Тут не потрібен ані браузер, ані мобільний додаток. Якщо у вас є Telegram Messenger, все. Я думаю, він у більшості людей, 99% явно у країн, які, скажімо так, були в СНД колись. Важливо розуміти, що це не біржа, і тут нема куплі криптовалют. Але є всі потрібні крипто та фіатні валюти. USDT, як на блокчейні ефіру, так і на троні. Є також біткоін, ефір, лайткоін, трон, долар, євро та гривня. Але при цьому ніяких фублів. Тому що тут у нас команда гаманця українці. Та сам гаманець, до речі, працює з 17-го року. А проєкт значиться надійним, причому все це у списках Chainalysis. Якщо говорити про сам же переказ коштів, то тут він моментальний. Просто вибираєте, з якого балансу вивести гроші на карту, вводите карту і все. Менше однієї хвилини кошти у мене на картці. Також тут присутня автоконвертація фіату і крипти, а це особливо круто для майнерів. І важливо,
в Anycash немає ніяких прихованих комісій. Більше того, все прозоро як у воді. Що також важливо, це безпека, тому гаманець обладнаний сучасними методами шифрування транзакцій, плюс гарантована повна анонімність ваших операцій. І все це працює на будь-якому інтерфейсі, починаючи з iOS, закінчуючи Android та веб-інтерфейсом. Тож можете, як мінімум, з інтересу долучитися та подивитися, що це таке та як воно працює. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDK Offers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. Так, друзі, скоїлось те, що так довго чекали, особливо геймери. Етер переходить з POV на POS. Вже перейшов. Перехід почався на початку цього місяця після активації оновлення Bellatrix. Тобто зміна Proof of Work до Proof of Stake почалась, коли загальна складність терміналу, тобто TTD, перевищила ось це число. І було знайдено останній блок. А це сталося всього кілька днів тому. Тож багаторазово відкладений перехід на POS тепер є фактом. А це означає, що майнери більше не змагатимуться в пошуку однакових блоків. Ні, ну звичайно, це також не означає, що інші криптовалюти не займуть місце Етера. Але принаймні найбільший внесок у майнінг на GPU зараз зник. І все це під час презентації як Nvidia, так і AMD, їх графічних процесорів, тобто відеокарт. І тут стає таке питання, як ви думаєте, а чи будуть вони пампити якусь іншу монетку? Можете написати в коментарях. Ну а за словами творця Ethereum, глобальне споживання електроенергії впаде на 0,2%. При цьому енергія майнінгу Етеру має скоротитися на 99%. А це так чудово ілюструє проблему криптовалюти. Ну, тому що Етер був однією з найбільших причин проблем із постачанням GPU під час свого піку популярності, а це у нас було з 2018 до 2021 року. Тож такий перехід, в принципі, може призвести до великої кількості вже вживаних відеокарт на вторичному ринку. А це в перспективі може змусити AMD та Nvidia знизити цінову політику на свої відеокарти, як ті, які вже є, так і на новинки. Хоча мені особисто здається, що не все так просто. Тож підсумую, методів виводу крипти є багато. Які саме вибирати, краще знати лише вам. Але якщо говорити про швидкість та зручність, то це явно Anycash. Ну а наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я сподіваюся, що вам ця інформація була актуальна та корисна. Якщо будете використовувати, пишіть в коментарях. Або напишіть свої альтернативні методи, якими ви користуєтесь в повсякденному житті. Буде цікаво подивитися. Ну а з вами, як завжди, був Human. І як завжди, кайфової вам гри.